друзі! Рада зустрічі з вами на уроці української мови в шостому класі. Українська мова різнокольорова. Не розмовляють 45 мільйонів по всьому світу летить наша солов'їна. Повинні рідну знати діти України, щоб знати, як писати і підтримати розмову. Ми вчимо українську мову. повторимо та узагальнимо вивчене. Тож тема сьогоднішнього уроку узагальнення з теми займенник. Розпочнімо з такого слайду. Про кого йдеться в ньому? Їхнім останнім завданням було не аби що, а порятунок усієї планети. Кожен із цієї трійки володів своїм якимсь даром, своєю силою. Вони навчилися підкоряти вогонь і воду, що неодноразово допомагало в боротьбі. Здогадалися, про кого ми зараз говоримо? Ніндзяго! Але перш ніж перейти до славних воїнів Ніндзяго, пропоную визначити розряди займенників, які вжито на цьому слайді. Шукаємо? Перший займенник їхнім. Їхнім це присвійний. Аби що? Який це? Неозначений. Усієї означальний. Кожен. Означальний. Цієї. Вказівний. Своїм. Присвійний. Якимсь? Неозначений. Своєю. Присвійний. Вони. Особовий. Що? Відносний займенник. Кого? Кого? Відносний займенник? Ми особовий. І, здається, все. Щоб урятувати наш світ, вам треба виконати завдання. Але ву, як нам їх виконати? Я знаю. Ми попросимо про допомогу шестикласників. Що ж, допоможемо, друзі, нашим славним воїнам Ніндзяго? Тож уперед. Перше завдання. Разом називаємо слова. Коли трапляється займенник, голосно викрикуємо. Весна. Теплий. Я Сім? Школа. Моя. Гарний. Десятий. Усякий. Перший. Той. Учень. Мама. Вона. Ніякий. Мільйон. А ви скільки? Телевізор. Рухатися. СЯ, СЕБЕ, Ми друг. Один. Хто? Вчителька? Сама? З нами цікавий, наш. Ми впоралися з першим завданням. Наступне завдання. З'єднайте! Особи й відмінкові форми займенників. Я пропоную вам виконати спочатку самостійно, а потім перевіримо. Що ж? Нумо перевіряти? Перша особа однини – Мені мною. На мені. Друга особа однини. Тебе. Тобою на тобі. Третя особа однини. Його, йому на ньому. Перша особа множини. Нам. Нами, на нас. Друга особа множини. Вас. Вами. На вас. Третя особа множини. Їх, ними, на них. Пропоную вам ще визначити відмінок в, скажімо, їх ними на них. Немає кого чого, родовий відмінок Їх, а може бути і знахідний, залежно від речення. Ними орудний відмінок, на них місцевий відмінок. Третє завдання. Відновіть речення, вставляючи займенник себе у правильній формі. Подумайте спочатку. Готові? Ми відкрили в собі. Нові сили. Займенник в собі вжито у формі місцевого відмінка. Якщо ти знаєш себе, зможеш протистояти злу. Знаєш кого що? Себе знахідний відмінок? Дозволь собі вчинити по своєму Кому дозволь давальний відмінок. Бути собою не так і просто. Займенник собою вжито у формі орудного відмінка. Завдання номер 4. Розподіліть у три колонки. Неозначені та заперечні займенники відповідно до написання. Перша колонка разом. Друга через дефіс, третя окремо. Розпочнімо. Перевіряти, якщо ви правильно виконали це завдання, то маєте такий результат. Перша колонка разом. Аби що ніхто, ніскільки, комусь, декотрий, нічим, ніякий, аби ким. Заодно пригадаймо, коли ми пишемо разом. Разом ми пишемо із частками аби, де с, а також із заперечною часткою ні або ж ані. Через дефіс. Будь-що. Хто зна кому. Який небудь? Хто зна хто. Пригадуємо, що через дефіс пишемо з частками. Казна хто зна будь-небудь, будь. а окремо будуть такі займенники: Де з ким? ні за яким, казна над чим, будь на чому, ні про що, аби над ким, ні з кого. Ви пригадуєте прийменник, який розлучає саме так. Якщо поруч із займенником вжито прийменник, то пишемо окремо! П'яте завдання: Допоможіть зейну розібратися, де вжито питальний, а де відносний займенники? Перше речення. У якому підземному світі сховано зброю? Звернімо увагу речення питальне. Отже, займенник питальний. Світ, у якому людям загрожує небезпека. Займенник якому? Речення складне. Відповідно. Займенник якому буде відносним, оскільки він поєднує. Частини складного речення? Хто зможе звільнити майстра кружицю? Питальне речення? Відповідно, хто буде питальним займенником? Усі, хто з нами має спільну мету, об'єднуємося. Хто це займенник? відносний. Адже поєднує частини складного речення. Завдання номер 6 Запишіть приказки прислів'я, підкреслюючи заперечні займенники як члени речення. Що означають ці займенники? Ніщо не підноситься вище правди. Що не любе серцю, того не роби нікому. Дій, по правді, й нікого не бійся. Той, хто перестав бути другом, не був ним ніколи. Ніхто нас не схибить, ніхто не схитне. Зверніть увагу на займенники. Ніщо. Нікому, нікого і ніхто. Це займенники, які ми маємо писати разом. Адже ви пам'ятаєте, що займенники із заперечною часткою Ні пишемо разом. А я не назвала ніколи. Ніколи не буде займенником. Однак ми пишемо з часткою Ні. Теж разом і це слово. Наступне і останнє завдання для наших воїнів Нідзяко. Відновіть прислів'я, дібравши займенники. Пропоную вам спочатку самостійно подумати. І водночас визначити розряд займенника. Ну, <му> ми перевіряти? Перше. Що посієш, те й пожнеш? Що це відносний займенник? Адже речення в нас не питальне. До речі, те це буде вказівний займенник. Друге, яке питання, така й відповідь? Відносний займенник. А така буде вказівний? Який рід такий і пліт? Який відносний займенник? Такий вказівний. Яке коріння, таке й насіння? Яке відносний займенник? Таке вказівний. Здається, ми впоралися. Так, ми молодці! Дякуємо вам, любі шестикласники! Нінзяго подякували вам за допомогу у виконанні завдань. Але це ще не все. Ще треба виконати тест, щоб остаточно перемогти неграмотних ворогів, які ховаються за чужими спинами, прикриваючись займенниками. Пропоную вам, шановні учні, написати на аркуші паперу цифри від 1 до 12. Оскільки ми завершуємо вивчати займенник, тож, на сам кінець пропоную виконати 12 тестових завдань. Почувши і прочитавши кожне питання. Біля відповідної цифри напишіть букву з правильною відповіддю. А після завершення тесту перевіримо, чи правильно ви виконали кожне із завдань. Готові? Розпочнімо. Перше запитання. У якому рядку всі слова є? Займенниками. А. Він. Ніхто. Ніколи, ні звідки. Б. Він. себе, ніхто ніщо. В. Я. Ти свій. чужий. Друге запитання: наскільки розрядів? Поділяються займенники: А. 9, Б. 10 В. 8. Третє запитання. Займенники цей, той, такий відносять до А. Особових Б. Означальних В. Вказівних. Четверте питання. Займенник себе належить до розряду А. Особових. Б. Означальних. В. Зворотний. П'яте питання. У якому рядку всі займенники належать до одного розряду? А. Мій, твій, наш, свій. Б. Я, ти, ми, себе. В. Цей той наш ваш. Шосте питання. У якому рядку всі займенники належать до розряду неозначених а весь цей мій будь-який. Б. Стільки, хтось свій дещо. В Хто-небудь, аби хто, абихто, хто зна що, будь-що. Сьоме запитання У якому рядку. Всі займенники пишуться разом: А. Ніхто деякий, Аби що. Б. Ні для кого, ніякий, хтозна що, В ні скільки. ні з чим. Будь Будьщо. Восьме запитання. У якому рядку всі займенники пишуться через дефіс? А. Ні для чого, ніякий. Хтозна що. Б. Деякий. чийсь, будь-хто. В. Чий небудь. казна який, Будь-який. Дев'яте запитання. У словах якого рядка допущено помилку в написанні займенників а. Яка небудь дещо, кого небудь. Б Що небудь. Декотрі аби кому В Бо зна кому, де чиїх казна в чому. Десяте запитання. У якому реченні займенник кожен буде додатком? А. Батьки кожного учня мріють про завершення карантину. Б На уроці вчитель хоче почути кожного. В у кожному класі є учні, які прагнуть стати відмінниками одинадцяте запитання. Скільки займенників ужито в реченні? Все ким небудь добре сказане, я вважаю і своїм. Порахуйте, будь ласка, займенники. Варіанти відповідей А. 4, Б. 5, В. 6. І останнє запитання. У якому з речень відсутній займенник? Наголошую відсутній. А. Мені сподобалося повторювати займенник із героями ніндзяго. Б. Полюбляю дивитися різні мультфільми. В. Час завершувати наш тест. Любі учні! Сподіваюся, ви успішно виконали тестові завдання. Нумо! Перевіряти правильність ваших відповідей. Отож, правильні відповіді. Перше питання б, друге а, третє. В. Четверте В, п'яте А, шосте В, сьоме А, восьме В, дев'яте В, десяте Б, одинадцяте А, дванадцяте Б. Порахуйте правильні відповіді і поставте собі бал за вивчення. Теми Займенник. Сподіваюся, що ви всі в мене відмінники. Адже ви уважно слухали онлайн-уроки і виконували всі наші завдання. Домашні завдання. Приєднайтеся до платформи classtime.com і за кодом сесії, який ви бачите на екрані, виконайте, будь ласка, тестові завдання з теми займенник. Ця сесія передбачає 12 тестових завдань, тривалість її 25 хвилин. Прошу вас, коли реєструватиметеся на сесію, вказуйте своє ім'я. а дошках населений пункт. Звідки ви? Місто, село, область. Таким чином я знатиму, звідки мої учні. Звідки. Дякую за увагу, любі учні. Командного духу і руху лише вперед! До нових уроків!